О, віруючі, сьогодні ми поговоримо про намісництво людини на землі та відповідальність, яку Всевишній Аллах Субханаху ва Та'аля поклав на кожного з нас. Ми поговоримо про сенси, про глибину цього поняття. Людина – намісник на землі. Аллах Субханаху ва Та'аля бa'да а'удhu billahi мінаш шайтанір раджім каже, Сурат Аль-Бакара: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. І ось сказав твій Господь ангелам: я встановлю на землі намісника. Це означає, що людина не просто живе на землі. Вона несе місію і відповідальність. І для нього, і для цього їй дан, в принципі, вибір. Амана, довіра, яку взяла людина на себе. Аллах Субханаху ва Та'аля каже, бa'да а'удhu billahi мінаш шайтанір раджім: «Інна арадна الأمانة على السماوات والأرض والجبال وأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا». Ми показали відповідальність аману небесам, землі і горам, але ті відмовились її нести та злякались. Її понесла людина, воістину вона є несправедливою і темною, необізнаною. О, віруючі, насправді це в першу чергу не честь, це важкий обов'язок. Це відповідальність перед Аллахом Субханаху ва Та'аля. І якщо людина або спільнота, або людство не відповідає цій амані, що настає? Настає фасад, настає порча на землі, настає руйнування. І це наслідок безповідальності людини, спільнот, людства. І з цього приводу Аллах Субханаху ва Та'аля каже, бa'да а'удhu billahi мінаш шайтанір раджім: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. З'явилася порча на суші і на морі через те, що зробили людські руки. І насправді воно так і є. Будь-яка катастрофа, будь-яке лихо – це наслідок того, що роблять люди. Чому так відбувається? Тому що людина забуває про аману і руйнується все навколо. Вбивають людей, руйнують природу. І це важливо, до речі, і це стосується абсолютно всього. Всіх творінь, і флори, і фауни. Милосердя до тварин – це умова милості Аллаха Субханаху ва Та'аля. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ар-рахімуна ярхамухумур-рахману табарака ва Та'аля. Ірхаму ман філ арди, ярхамкум ман фіс сама». Хадіс Хасан. Милосердні, їх помилує Рахман, благословенний Всевишній. Милуйте тих, хто на землі, і помилує вас той, хто на небі. Відповідальність за тварин може стати або шляхом до аду, або шляхом до раю, навіть в цьому контексті. І всі, я впевнений, кожен знає цей хадіс і інший хадіс, який я зараз приведу. А той, хто не знає, хай уважно слухає. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: «Дахалат імраатун нара фі гіррати рабататха, фалам тут'имха, валам тусқиха, валам турсилха, фата'кулу мін хашашил ард». Хадіс сахіх. Жінка, це каже пророк, хадіс хороший.
увійшла до вогню через кішку. Вона замкнула її, не годувала, не поїла і не відпустила, щоб та могла їсти з того, що є на землі. А може бути інакше. І уважно слухайте інший хадіс пророка, саллаллаху алейхі вассалям. «Байнама кальбун ютифу بركية كاد يقتله العطش إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل فنزعت موقها فسقته فغفر لها». Хадіс сахіх. Якось собака кружляв біля криниці, і спрага, пити хотілося, вже майже вбила його. Його побачила хто? Розпусна жінка, проститутка, світською мовою сьогодні. З-поміж жінок синів Ізраїлю зняла свій черевик, набрала ним води і напоїла його, і за це їй було прощено. О віруючі, намісництво – це не прагнення насправді влади, якщо ми кажемо про глибинний сенс, про глибину цього поняття. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, уважно слухайте. «Дахальту аля набії, саллаллаху алейхі вассалям, ана ва раджулян». І це каже Абу Муса аль-Аш'арі, радiyallahu анху, сподвижник. «Мін бани амій». فقال أحد الرجلين يا رسول الله أمرنا على بعض ما ولاك الله عز وجل. وقال الآخر مثل ذلك فقال يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا والله لا نولي على هذا العمل أحدا سأله ولا أحدا حرص عليه. Я разом із двома своїми двоюрідними братами увійшов до пророка, алейхіссалату вассалям. Один із них сказав: «О посланцю Аллаха, признач нас керувати», тобто він прагне влади, «частиною того, над чим тебе поставив Аллах, всемогутній і величний». Інший сказав те саме. Тоді він відповів: «Клянуся Аллахом». Тобто пророк, мир йому, відповів: ми не призначаємо цю справу, ми не даємо керувати цією, тобто ми не надаємо владу тому, хто сам її просить, і того, хто до неї прагне. Хадіс сахіх. І ніколи влада не може бути сама по собі, і це не стосується тільки політики, це стосується будь-чого. Будь-якої сфери, якщо ми кажемо про керування і так далі. Це не є мета, це насправді випробування і амана, про які ми почали спочатку говорити. Аллах тому, субханаху ва та'аля, завжди дарує владу тим, хто гідний. Насправді, воно так відбувається. Інакше воно не може відбутися. І про це сам Аллах субхану ва та'аля свідчить. Ба'да а'удhu біllahi мінаш шайтанir раджім. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنهم لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Тих серед вас, які увірували і робили добро, Аллах обіцяв зробити намісниками на землі, так, як Він зробив намісниками їхніх попередників. Він неодмінно утвердить їхню релігію, яку сам схвалив для них, і замінить їхній страх безпекою. Вони поклоняються мені і не додають у поклонінні нічого. А хто після цього буде
невдячним ті нечестивці. Спочатку відповідальність, потім довіра. В цьому контексті хотів би підкреслити також, що це нормально, коли людина хоче прагнути до чого, хоче самореалізуватися, хоче чогось добитися в своєму житті, успіху і так далі. І джерело прагнень людини – це фітра і амана. Так повинно бути, так воно повинно бути. Кожна людина хоче досягнути, кожна людина хоче реалізуватись, кожна людина хоче стати кимось. І це непогано. Як я вже підкреслив, це фітро. Але питання завжди заради чого, для чого, які наміри. І тому, віруючи, найбільший джихад в цьому контексті – це джихад зі своїм навсем. Це боротьба зі своєю душею. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, з цього приводу казав в хорошому хадісі: «Аль-мусліму ман салім аль-муслімуна мін лісаніхі ва ядіхі, валь-му'міну ман амінаху ан-насу аля димаїхім ва амваліхі, валь-муджахіду من جاهد نفسه في طاعة الله والمهاجر من هاجر الخطايا والذنوب». Мусульманин – це той, від язика і рук якого інші мусульмани в безпеці. Віруючий – це той, кому люди довіряють свою кров і майно. Муджахід в глибокому сенсі цього розуміння слова – це той, хто веде боротьбу зі своєю душею в покорі Аллаху. А переселенець мухаджир в глибинному сенсі – це той, хто не змінив географію, це той, хто залишає гріхи та провини. Цей хадіс хасан. В цьому контексті хотів би також підкреслити, коли люди, як я вже казав, безповідально відносяться до навколо середовища і так далі, відбуваються катастрофи, відбувається лихо. І зараз, якщо ми кажемо про Україну, Україна проходить 40-річчя катастрофи Чорнобильської АЕС. Чому це важливо сьогодні? Чому взагалі про це кажемо сьогодні? Тому що насправді це світова проблема. Світ зараз стоїть на порозі, може бути, ядерної війни. І всі це прекрасно розуміють і відчувають. Тому що Україна в епіцентрі, можливо, світової війни, як деякі кажуть. А можливо, ні, один Аллах знає. Тому важливо пам'ятати про це, говорити про сенси, розуміти це вірно. Мухаққақ ки бутун сеналар Аллах субхану ва тааля лайықтыр. Ve men şahadat getirem ki ilah tekbirdir ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resuludur. Ey iman etkenler! Siyaset öz-özünden bir hedef, maksat değildir. Doğrudur. Böyle bir ibaretler var, laf var, söz var. Sen siyasetke dokunmasan, er ya da geç siyaset sana dokunur. Elbette ki o da doğrudur. Ne için? Çünkü siyaset tarafından hem de adalet gaye olur, hem de insanın hukuklarını muhafaza etmeye mümkündür. Ama ve lakin men aytqanim gibidir, siyaset her zaman maksat olmamalı. Öz-özünden maksat olmamalı. Ve her şey niyetke bağlıdır. Siyaset tek bir vesiledir, bir alettir. Onun için her daim
Biz siyaset degenimizde tek siyaset manasında gelmiyor. İdarecilik, başka şey olsun. Bu da siyasettir aslında. Onun için İslam dinimizde, İslam fıkhında imara degen istilah var. İmara. Siyasetten gayrı. Ama o her zaman hedef ve maksat olmamalı. Elbette ki biz, bütün Müslümanlar bu Allah subhanahu teala'nın bergen bizge vazifesini yerge getirmeye gerekmez. Hilafetçilik. Buna layık olmak gerekmez. Ve buna layık olması için biz gerçekten emanetin sahibi olmalıyız. Bu bütün ağır Allah subhanahu teala yükünü, insanın boyuna taşlayan yükünü biz etmelimiz. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve inni da'in fa'aminu. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat. El muslimine vel muslimat. El ahyai minhum vel emvat. İnneke semiyun mucibud da'vat. Allahümme qsim lana min khashyetika ma yahulu beynena ve beyne